Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра! Прежде чем начнем наш спецвыпуск, выполняю просьбу наших давних подписчиков, которые просят меня начинать видео с просьбой ко всем. Вот так я должна начинать каждое видео. Я выполняю вашу просьбу. Уважаемые подписчики, ставьте лайки и пишите комментарии. А если вы еще не подписались и смотрите наши видео, то, пожалуйста, подписывайтесь. И тоже ставьте лайки, пишите комментарии и свои вопросы. Ну и у нас на канале всегда царит взаимопонимание, доброта. Поэтому ваши различные нехорошие слова, и они сразу проходят проверку, и мы удаляем. Давайте жить мирно. Ну вот, просьба выполнена, и мы начинаем наш спецвыпуск. И, как всегда, с агрогороскопа на период. Сегодня рассмотрим спецвыпуск с 12 по 15 июня 2023 года. Напоминаю, 18 июня у нас новолуние. Приближаемся к завершению лунного месяца и к рождению нового месяца. Поэтому у нас уже сейчас идет период 4-й фазы, и вот 12-13 убывающая луна будет в знаке Овен. И это хорошее время для посадки лука на репку. Кто-то спрашивал, не поздно, высаживайте. Будет чуть-чуть поменьше лук, но он будет у вас. Обязательно будете иметь на зиму хоть что-то. То есть 12 можно высаживать лучок вот этот, и 13 до 18 часов 30 минут. Потому что там дальше энергии будут луны без курса с 21 часа 27 минут до 21 часа 31 минуты. Рассаду в знаке Овен не беспокоим. Единственное, 13-го, когда начнется время Тельца, после 21 часа 30 минут, пожалуйста, рассаду высаживаем. Для цветов и комнатных растений актуальна защита от вредителей и от болезней. И уже после 21 часа 30 минут можно проводить поливы и подкормочки. Поливы не проводим 12-го, 13-го целый день, и с 21 часа 30 минут поливаем. И в этот же период, кстати, можно начинать подкормки, а 12 и 13 днем тоже не подкармливаем. Для сада актуальна обрезка и зеленые операции, ну, естественно, защита от вредителей и от болезней. 12 и 13 прекрасное время для зеленых операций, для сбора урожая и для приготовления вкусностей на зиму, заготовок. Квасить овощи в этот период не рекомендуется. Настойки очень хороши в Овне, особенно то, что касается сердечно-сосудистой системы. Это растения, которые мы делаем чаи, и они удерживают нашу сердечно-сосудистую систему в порядке. Можно собирать в этот период лекарственные травы. И, естественно, мы делаем заготовки различные, сушим, очень хороший период. Рыбалка, пожалуйста, еще раз напоминаю, не ходите на рыбалку, нерест, запрет сейчас. Дайте возможность рыбам свое потомство родить и, естественно, привести в порядок. Ну, а потом уже, когда будет снят запрет на лов рыбы, тогда пожалуйста. Для комнатных овощей актуальна защита от вредителей и от болезней и зеленые операции. То, что многие мечтали. Когда же это будет? Пожалуйста, в Овне замечательное время. И сейчас рассмотрим среда-четверг, 14-15, когда уже будет чистая продуктивная энергия Тельца. 2 дня. Напоминаю, это 4-я фаза, и поэтому здесь только корнеплодные овощи. Да, кто-то собирается повторно высаживать картофель. Высаживайте, очень хороший период. Сейте семена моркови, свеклы. Многие спрашивали, когда же вот это будет уже свеклу хочу посадить, чтобы была как раз на зиму небольшая. Вот это хороший период. Но всегда напоминаю, что нужно брать ранние или ранне-средние сорта для того, чтобы они успели до закладки на хранение созреть, и вы смогли их собрать для того, чтобы заложить на хранение.
С рассадой прекрасное время, 14-15 работаем с рассадой. И цветочные, и комнатные. И комнатные, кстати, тоже в комнате можно пересаживать, высаживать, все, что у вас было зачеренковано. Вся рассада, все агроприемы, перевалка, пересадка, посадка, все это приветствуется. Овощи, цветы и так далее. Для цветов и для комнатных растений актуальна посадка рассады, поливы. Очень хорошее время для нарезки черенков и укоренения. Делаем отводки, прививки, очень хороший период. И, естественно, поливы, подкормки. Вот эти важные работы, как видите, 14-15 очень много дел. Поливы – прекрасное время, эффективное время для подкормок. В саду продолжаем обрезку, если есть в этом необходимость, зеленые операции, нарезаем черенки и укореняем, и делаем отводки. Тоже таким же образом делаем, размножаем наши растения. Зеленые операции проводим, собираем урожай и делаем различные заготовки. Квасить овощи – очень хороший период. Кстати, меня спрашивали, огурцы кто квасит сразу, заквашивает, а потом их закрывает. Очень хороший период. Заквасить тельце, а уже в следующем знаке уже закрыть в банке. Будет хороший результат. Дальше настойки делаем, собираем лекарственные травы. Очень хорошо собирать в этот период именно корни. Что касается рыбалки, то продолжается запрет на ловлю рыбы. Для комнатных овощей 14 и 15 прекрасное время для поливов, для подкормок и для проведения зеленых операций. Это был у нас агрогороскоп, а сейчас мы рассмотрим следующую рубрику, которая называется «Луна для дома, для здоровья» с 12 по 15 июня 2023 года. Напоминаю, все расчеты мы делаем за киевским временем. Итак, вот этот период, как всегда, мы рассматриваем энергии, которые будут в этот период работать. В первую очередь, это убывающая Луна и 4-я фаза. Это не время для начинаний. Второе. Начинается с 12 июня статический Сатурн, а с 17 он станет ретроградным. Статический Сатурн лучше ничего не начинать, и тем более покупать нельзя. И недвижимость, и машины, и тем более что-то еще крупное и ценное. Поэтому на этот период с 12 по 15 не планируем начало дела или проекта и не планируем покупки крупные, кроме бытовых различных покупок, которые нужны ежедневно нам. 12 и 13 это у нас Луна в знаке Овен, а значит это период для пожаров. Знак стихии огня. Будьте внимательны. Любые источники для пожара в этот период лучше перебдить, чем недобдить. Вот так вот. Нельзя в этот период стричь волосы, нельзя стричь ногти. Кстати, по стрижке волос и по сауне мы чуть-чуть позже будем говорить, через пару минут буквально о здоровье, и вы поймете почему. Итак, не стрижем волосы, не стрижем ногти 12 и 13 и не красим волосы, горят. Но мыть волосы можно, сауну также не планируем. Уход за кожей, маски не воспринимает кожа. А вот очистка кожи у нас идет, вот этот цикл продолжается на убывающей Луне. Очищение организма 12-13 не проводим. Рукоделие бесполезное дело. Тесто нужно добавлять, и тем более если жарко, и знак стихии огня, нужно чуть-чуть больше жидкости или уменьшить количество муки. Стирка и уборка не будет никакого удовольствия, потому что качество будет вас не радовать. Поэтому я не планирую ни стирку, ни уборку на этот период. А вот ремонтные работы прекрасно получаются в Овне, сохнет красиво, ровно, очень хорошие получаются, качественные побелки и обои клеятся. Все, что касается ремонтных работ, это прекрасное время. Проветривание вещей на улице в случае плохой погоды, естественно, не делаем. А если солнышко, ветерок, пожалуйста, это очень хорошее время для проветривания вещей. Идем дальше. Среда и четверг, 14 и 15 июня. Луна в знаке Телец. А в этот период возможен дым.
мы с этим уже несколько раз сталкивались, так что будьте внимательны. Вот когда можно стричь волосы, когда можно стричь ногти и красить волосы. Но вот красить волосы очень хорошо корни красятся. Вот это все, да, у нас наконец-то. Мыть волосы прекрасное время. Сауну можете планировать на эти дни. Уход за кожей, маски прекрасно в это время работают. Очистка кожи у нас продолжается. И вот очищение организма. Смотрите, 14-го йогини Экадаши, прекрасное время для очистки организма. И Прадаш у нас 14-15, 2 дня, которые можно использовать для очистки организма. Рукоделие в тельце прекрасно получается. Для теста норма по рецепту. Вот когда можно постирать капитально, хорошо, и качество будет хорошее, и уборка тоже 14 и 15. Ремонтные работы не планируем на 14-15 и не планируем проветривание вещей. Притягивают, даже летом притягивают различные запахи. И если вы еще и оставите ближе к вечеру, то будут даже влажные вещи, казалось бы, хотя на улице и хорошая погода. А теперь важная информация о здоровье. 12 и 13 Луна будет находиться в знаке Овен. А в дни нахождения Луны в знаке Овен уязвимы голова. А что находится в голове? Это кости черепа, головной мозг, сосуды головного мозга, центральная нервная система, глазные яблоки, зрительный нерв, слуховой нерв, органы слуха, органы обоняния и все зубы. Поэтому при Луне в Овне нельзя проводить операции на голове. Очень уязвимы глаза и зубы, головной мозг, носоглотка, да и все другие органы головы. И в этот период не планируйте любые операции, связанные с изменением своего лица, и особенно, что касается операций на глазах, и не планируйте поход в стоматологию. В этот период обостряются радикулиты, ревматические боли, грыжи позвоночника, артрозы и остеохондрозы. 14 и 15 июня Луна находится в знаке Телец. А в этот период уязвимы горло, шея, глотка, миндалины, бронхи, щитовидная железа, паращитовидная железа, эндокринная система, язык, нижняя челюсть. И, естественно, тоже, что находится на челюсти, это зубы. Поэтому 14 и 15 июня при Луне в Тельце нельзя проводить операции на горле, на зеве, на гортани, на щитовидной железе, на пищеводе. Нельзя удалять гланды и зубы. Могут в этот период возникнуть проблемы с сосудами. Атеросклероз и тромбофлебит беспокоят, а также обостряется ишемическая болезнь сердца. И особенно уязвима в эти дни 14 и 15 июня область шеи, может быть защемление нервов, пережатие сосудов позвонками в области шеи. Вот и подошел к завершению наш сегодняшний выпуск. Благодарим вас за внимание. Всем вам успехов в ваших делах. Те, что вы наметили, и то, что нужно сделать в саду, в огороде и в личной жизни. И мы желаем вам всем здоровья. И желаем, как всегда, мира и добра. И до новых встреч на нашем канале. Пока-пока. Вітаємо вас на каналі Раїса Гаріченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра. Перед тим, як розпочати наш спецвипуск, я хочу виконати прохання наших давніх підписників, які просять мене кожен раз, починаючи відео, говорити, звертатися до підписників, до глядачів. Ось я так повинна починати відео. Будь ласка, послухайте, як мені запропонували це робити. Шановні підписники, ставте, будь ласка, вподобайки та пишіть коментарі. А якщо ви ще не підписалися, то, будь ласка, підписуйтесь і теж ставте вподобайки, пишіть коментарі та свої питання. От зараз прямо це і зробіть. Для вас це трошечки буквально енергії, щоб ви одним рухом руки це зробили, а для нас це приємно. І саме головне,
більша кількість людей зможе побачити це відео і принесе це відео користь людям. Ось таке в нас прохання, і ми його виконали. А тепер розпочинаємо наш спецвипуск. Розпочинаємо, як завжди, наш спецвипуск з агрогороскопу з 12 по 15 червня 2023 року, час київський. В першу чергу розглянемо 2 дні – 12 та 13 червня, понеділок та вівторок, коли місяць буде знаходитися в знаці Овен. І увечері, уже 13-го, о 21 годині 31 хвилина, місяць перейде в знак Телець. Що ми можемо в цей час робити? Овен. Можемо посадити тиканку, якщо ще така є. На базарі бачила і ще пропонують, вона дуже-дуже зараз дешева. Якщо є така можливість, висаджуйте тиканку на цибулину. В овні в 4-й фазі буває дуже добрий результат. Нехай воно вже не буде таке дуже крупні, оті цибулини, але буде цибулька, на зиму пригодиться. 13 до 18 години 30 хвилин можна висаджувати. І весь день 12 та 13. Розсаду, будь ласка, не турбуйте. 12-13 тільки після 21 години 30 хвилин можна вже чи висаджувати, чи пересаджувати, пікірувати. Всі агроприйоми, зв'язані з нашою розсадою, буде після 21:30 13 червня. Дуже добрий час. Для квітів та кімнатних рослин актуальний захист від шкідників та хвороб і поливи та підживлення уже 13-го після 21 години 30 хвилин. Якщо ваші рослини, у вас засуха і необхідно полити, будь ласка, в овні можна поливати, рослини не почнуть у них коріння гнити. Вони витримають цей результат. Просто в цей час рослини зайняті диханням. Ми не поливаємо в цей час. Поливи не проводимо 12-13, 13 після 21 години 30 хвилин, будь ласка. Підживлення не проводимо, воно навіть шкодить рослинам в цей час, а от 13 вже після 21:30, будь ласка. В саду актуальна обрізка, зелені операції та захист. Зелені операції – дуже гарний час, збираємо врожай та робимо різні заготівлі на зиму. Квашення овочів в цей час не робимо. Настоянка та лікарські рослини в цей час дуже гарно збирати і готувати різні настоянки. Риболовлю не плануємо, риба зайнята зараз своїм потомством. Кімнатні овочі, для них актуальний захист від шкідників та хвороб та зелені операції. Йдемо далі. 2 дні дуже таких інтенсивних. Це 14 та 15 червня, коли спадаючий місяць в знаці Телець. Нагадую, що це вже от 4-та фаза і завершується майже 4-та фаза. Тому тут тільки корені, плодові овочі можна сіяти, садити. Що можна висадити? Повторно картоплю. Можна посіяти насіння моркви та буряку. Дуже багато хто вже це робить, сіють буряки, насіння буряка саме в червні, і вони невеличкі виростають, їх закладають на зберігання, але це повинні бути ранні або ранні середні сорти, щоб вони встигли нарости, і закладають на зберігання такі невеличкі бурячки. Будь ласка, використовуйте, ми вам відповіли на ваше питання. З розсадою працюємо. З будь-якою розсадою дуже гарний час. Для квітів та кімнатних рослин буде актуальна посадка розсади, можна нарізати живці і укорінювати, проводьте щеплення, проводьте поливи та підживлення. Дуже гарний час. Поливи та підживлення ефективні в знаці Тільця, особливо зараз під корінь. Ваші всі добрива дуже гарно будуть працювати. Для саду актуальна обрізка, зелені операції, нарізка живців та укорінення, щеплення і відводки. Зараз гарний час для того, щоб їх теж використати для розмноження своїх любимих рослин. Зелені операції в цей час ефективні, і збір врожаю також гарний, заготівлі робимо, і квашення овочів. Мене запитували, як зробити так, щоб заквасити огірки, і наступний знак був гарний, щоб день-два проквасити чуть-чуть, і потім закривати. Будь ласка, якраз у тільці можна заквасити,
прикрасити, а потім закрити вже так, як ви готуєте по своєму рецепту. Наступний знак стихії повітря. І огірочки будуть такі хрумкі. Настоянки готуємо в цей час, збираємо лікарські рослини, так як це знак кореню. Далі, це 4-та фаза, дуже гарний час для збирання корінців, які необхідні для різних чаїв, для лікарських настоянок. Риболовлю не плануємо, нерест, а для кімнатних овочів дуже важливий час провести поливи, підживлення та зелені операції. Обрізайте листочки, пасинки, гарний час для цих агрооперацій. У нас наступна рубрика вже проситься, це рубрика називається «Місяць для будинку, для здоров'я», знову ж таки з 12 по 15 червня. Давайте розглянемо, як завжди, енергії. Які енергії у нас на цей період? Нагадую, що це 4-та фаза. 18-го буде народження молодого місяця. До речі, 12-го статичний Сатурн стає, а 17-го він буде вже ретроградний. Тому в цей час, будь ласка, не розпочинайте справи та нові проекти і не купуйте дорогі речі. Абсолютно будь-які дорогі речі, і нерухомість, і автомобілі, все, що ви хочете зробити, буде зростаючий місяць, і треба буде далі дивитися, вибирати кращий час, коли вже і Сатурн стане рухатися вперед. Але це окрема тема, ми ведемо розмову зараз з 12 по 15. Отож, ми розібралися з енергіями. Далі у нас 12-13 це енергії стихії вогню, овен. І в овні дуже-дуже небезпечно працювати з вогнем, пожежі там і там виникають. І пожежні служби знають, що в ці дні треба бути особливо уважним і швидко йти на допомогу, тому що дуже швидко згорає все. Так що будьте уважні. І вогонь, і прилади, все треба бути дуже уважним. Ці дні, 12 та 13, не підходять для стрижки волосся. До речі, ми зараз будемо говорити про здоров'я, і ви зрозумієте, чому не можна в цей час планувати стрижку волосся, стрижку нігтей. Не можна фарбувати волосся, а мити волосся можна. Не плануйте сауну. Догляд за шкірою неефективні маски зараз. Очищення шкіри у нас на спадаючому місяці йде цей цикл. Так, очищення організму не проводимо ці 2 дні. Рукоділля в овні краще не розпочинати нічого. Для тіста актуально трохи більше рідини або менше борошна. Для прання-прибирання не гарний час, якість буде ніяка. Ремонтні роботи дуже гарні, якість дуже гарна в овні. Провітрювання речей при гарній погоді. Якщо в овні йде циклон, то краще не провітрювати. Далі, середа, четвер, 14 та 15 червня, спадаючий місяць в знаці Телець. Тому, якщо ви будете чи камін розпалювати, чи піч, то можливий дим. Будьте уважні, особливо, якщо йде якийсь циклон несеться в ваш регіон. І ось наступив час, коли можна стригти волосся, можна стригти нігті, фарбувати волосся, особливо корінці дуже гарно фарбуються. Мити волосся можна і можна піти в лазню. Можна догляд за шкірою, також маски гарно працюють. І очищення шкіри продовжується в нас. Очищення організму. Йогині Екадаші 14 і 15 Прадуш. Це особливі такі періоди для очищення організму. Це їх використовують по ведичним знанням. Якщо ви цим займаєтеся, то підказка вам така. Рукоділля. В тільці дуже гарні роботи виходять. Для тіста все по рецепту норма. Ось коли прибирання та прання принесе задоволення. Це 14 та 15, якість буде добра. А от ремонтні роботи не плануємо і не провітрюємо речі, тому що це час стихії землі, і волога, і неприємні аромати притягуються в цей час до речей. Наступна рубрика, якби доповнення другої, третя рубрика – це про здоров'я. Ми з вами зараз розглянемо, чому ми говорили, що не можна
йти на стрижку волосся і чому не можна сауну планувати. Ось дивіться, 12 та 13 місяць знаходиться в знаці Овен, а в Овні вразливі голова, а в неї всі кістки черепа, головний мозок, судини головного мозку, центральна нервова система, очні яблука, зоровий нерв, слуховий нерв, органи слуху та нюху, зуби. Як ви бачите, все, що знаходиться в голові, все під ударом цей час. От тому не можна в цей час планувати сауну і не можна йти стригти волосся. І не можна в цей час проводити операції на голові. Дуже вразливі очі та зуби, вразливий головний мозок, носоглотка та інші органи голови. Не можна проводити в цей час операції також на очах. І перенесіть похід до стоматологічної клініки. В цей час відбувається загострення таких хвороб, будьте уважні, радикуліти, ревматичні болі турбують, грижа хребта, артрози та остеохондрози. Ось чому ми не плануємо похід в перукарню та в сауну. Йдемо далі, у нас ще є 2 дні, це 14 та 15 червня, коли місяць буде знаходитися в знаці Телець. А в Тільці вразливі горло, шия, ковтка, мигдалики, бронхи, щитовидна та паращитовидна залози, ендокринна система, язик, нижня щелепа. В цей час не можна проводити операції на горлі, на гортані, на щитовидній залозі, на стравоході. Не можна видаляти гланди та зуби. Будь ласка, тепер ви розумієте, будьте уважні, не можна планувати в цей час похід в сауну. Можуть виникнути проблеми з судинами, атеросклероз або тромбофлебіт. І в цей час загострюється ішемічна хвороба серця. І, будь ласка, ще одна підказка. Особливо вразлива в цей час область шиї. Може бути защемлення нервів, перетискання судин хребцями в області шиї. Як бачите, час такий, хоча спадаючий місяць, час досить складний. І якщо ми знаємо, що коли у нас вразливе, що коли робити, то ми можемо цей час спокійно пройти і запланувати всі справи в час, коли нам це буде добре, що принесе позитивний результат. На цьому наш сьогоднішній випуск завершено. Його підготували Раїса Греченко та Олександр Волік. Бажаємо вам всім здоров'я, успіхів у всіх ваших справах. На все добре. До нових зустрічей на нашому каналі. Бувайте здорові!